Шах і мат. 34-ка змагалась з німцями, корейцями і поляками у міжнародному шаховому турнірі. Телевізійники старались як могли. Які місця здобули, знає Поліна Вагера. Греки проти німців, корейці проти поляків. Так розподіляли учасників на шаховому турнірі. Команда 34-го у першому раунді змагалась з лігою азербайджанців України. Тетяна на 34-му – офіс-менеджер. Вона не має спортивного розряду. Шахи, каже, просто для душі. У першому раунді Таня поступилася азербайджанцю. Та враження на хлопця справила. Гра замечательна. Я сам теж як новичок, не особо граю. Суперниця достойна мене. Мы играли, ну как друзья, все отлично, прекрасная девушка, хорошо играет. Для меня было очень сложно, потому что я новичок в шахматах, но мне очень понравилось вот играть с представителем Азербайджана, и я хочу поблагодарить его за игру, хоть он и выиграл, но было очень приятно играть. Окрім телевізійників, у турнірі 12 національних меншин Дніпропетровщини. Тут і вірмени, і євреї, і німці. Недарма змагання проводять у Тиждень єдності національно-культурних товариств. Учасники – різного рівня підготовки, різних професій та різного віку. Максиму всього 11. Він представляє корейську діаспору. Грати було так, і не легко, не складно. З самого початку все було нормально, але потім... Я проіграв. Цей турнір проводиться вдруге. Минулого разу третє місце посіли азербайджанці. Та перемога, кажуть, не головне. У такому поєдинку можна краще знайти спільну мову з представниками інших національностей. Це чим-то завжди нас приближає друг до другу. Тут не відчуваю, хто який національний. Всі сидять за шахматом і грають. Азербайджан – це шахматна країна. Цей проєкт в даному випадку дає можливість національним спільностям, проживаючим в Дніпропетровську, мирно существувати, підтримувати дружні такі взаємовідносини. І ще раз підчеркиваю, що Дніпропетровськ дуже демократичний, дуже толерантний, дуже свободний міст. Кожен учасник турніру грає по 6 разів. Чесно судить міжнародний гросмейстер Геннадій Гутман. 12 команд поділені поки случайним образом, але після кожного тура команди будуть набирати очки і далі ми будемо жребити по олімпійській системі, це називається швейцарська система, в ітогі побідітелі грають з побідітелями, в ітогі побідить сильніша команда. Найсильнішими цього разу стали євреї. Команда ж 34-го телеканалу посіла 6-те місце. Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Деталі.